Вітаю усіх телеглядачів і радіослухачів, які приєдналися до ефіру телерадіокомпанії «Ера». Це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. І сьогодні ми будемо говорити про те, що християни цими днями відзначають з одного боку традиційне, знайоме всім свято Великодня. З цим пов'язано дуже багато і народних традицій, і, звичайно, церковних. Але журналісти люблять в цей час готувати матеріали, наприклад, про вартість великоднього кошика, чи де краще відпочити на вихідні. Господині в той час займаються приготуванням столів, слідкують за розпродажами в магазинах. Але в цей час люди церковні і священники нам постійно нагадують, що це лише зовнішні якісь атрибути свята, і в цей час не потрібно забувати про спасіння, про віру, про душу. І саме про це ми спробуємо сьогодні в цій студії поговорити. В нас мені щиро приємно представити єпископа Ірпінського Климента. Вітаю вас. Вітаю вас. Також він є головою синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви. І в мене до вас буде таке запитання. Ну, напевно, давайте почнемо з того, що Україна вкотре зустрічає Великдень, ну, в досить складний період. Як свідчать опитування соціологів, дуже багато українців переживають стрес, тому що з одного боку йде економічна криза, з іншого боку ми воюємо на Сході. Все це погано впливає на психологічний стан українців. І як бути в цій ситуації християнину, і не лише християнину, де шукати спокій і не зневіритись? Це дуже актуальне питання. І сьогодні ми спостерігаємо, надзвичайно велика кількість людей приходить до храму, навіть серед тих людей, які раніше не обтяжували себе якимись світоглядними питаннями, сьогодні чимали прошарок таких, хто намагається прийти до храму, поспілкуватися зі священником, тому що не може знайти відповіді на глобальні питання, які бентежать його серце і душу в засобах масової інформації або в якихось інших джерелах. І тому сьогодні ми відчуваємо надзвичайно велику відповідальність. І наші священники також зорієнтовані на те, що сьогодні найбільше уваги потрібно приділяти саме тим людям, які вперше приходять до храму в пошуках, які збентежені, які часто не можуть навіть сформулювати правильно, що вони хочуть знайти у церкві, чого вони сьогодні прийшли. Ми найперше, що пропонуємо людям, якщо вони прийшли до храму, це звернутися до молитви. Тому що храм – це не місце, де би ми агітували за щось чи до чогось спонукали, а в першу чергу це місце для молитви. І як казав один наш великий визначний святий співвітчизник Паїсій Величковський, він казав, що молитва просвічує розум і заспокоює серце. І та людина, яка молиться, яка навчається молитві, вона заспокоюється, по-перше, а по-друге, вона починає бачити світ саме правильним поглядом. І тоді відходять ці стреси, і депресії, вони тоді відходять на інший план, а людина, в першу чергу, розуміє речі такими, які вони є. А чи змінилися, на ваш погляд, українці за останніх оцих 3-4 роки? Тобто ви кажете, що приходять перший раз, тобто, напевно, ви відчуваєте якось якісь зміни от ставлені до церкви, звернені, навернені до віри і таке інше? Звичайно, ми відчуваємо, що сьогодні дуже часто люди приходять із тими питаннями, які не звучали раніше. І багато людей приходять не лише для того, щоб щось собі отримати в храмі, чи за допомогою, чи за заспокоєнням, чи за порадою якоюсь. Багато людей приходять до храму для того, щоб допомогти через церкву, через церковні різні організації, благодійні організації, допомогти іншим людям. І, зокрема, надзвичайно велика кількість людей відгукується на заклики церкви щодо допомоги різним соціально незахищеним верствам населення. Особливо це стосується людей, які страждають на сході України. І у нас чимало є таких пунктів і організацій, які приймають благодійну допомогу і потім вже адресно розповсюджують її серед мирного населення на сході України. І от, знаєте, це надзвичайно вражає, коли людям іноді самим немає чого вдягнути, або самі себе обмежують вони і в їжі, в якихось інших речах, але вони вважають за потрібне поділитися з тими, кому теж сьогодні дуже скрутно. Знаю, що буквально не так давно, близько тижня тому, Православна Церква блаженніший приймав
себе представників влади, які передавали йому певні, скажімо так, подяку від перших осіб держави за допомогу в регулюванні конфлікту, внесенні благодійництва туди і визволенні полонених. Тобто це теж на сьогоднішній день така важлива місія церкви. І... Так, це наше таке покликання, і надзвичайно складне покликання, адже в тій ситуації, в якій сьогодні ми перебуваємо, дуже бракує суспільству довіри. І оця конфліктогенність, ці перманентні сварки, які ми чуємо в Верховній Раді, в інших якихось місцях, де приймаються важливі рішення для долі держави, вони стають не то що фоном, а можливо і змістом в тій атмосфері, в якій перебуває все наше суспільство. Надзвичайно важливо сьогодні відроджувати довіру людей один до одного, любов один до одного. І церква саме є тією інституцією, яка якраз і покликана єднати людей. І милістю Божою от взимку нам вдалося ще одного полоненого визволити із тих місць, де він перебував, в окупованому Донецьку. І це було надзвичайно важливо для нас, тому що це не був обмін, це було таке повернення зусиллями священників, які служать на всій території Донецької області, і священникам там надзвичайно складно, надзвичайно важкі умови перебування там, тому що там не діє закон, скажімо так, не діють якісь такі цивілізовані норми упорядкування життя. І священники завжди ризикують, тим більше, коли звертаються із проханнями про те, щоб відвідати полонених, щоб їх посповідати, причастити, передати їм якусь гуманітарну допомогу, а також при можливості тих, хто хворі, ті, хто поранені, ті, хто потребують особливої якоїсь уваги, щоб їх, можливо, і визволити. І, якщо я не помиляюсь, 15 чоловік було визволено за останні 2 роки зусиллями Української Православної Церкви із полону. І навіть були такі випадки, коли окремі священники, які служать в Волинській, Рівненській області, вони самі їхали на ту територію і домовлялися, якось молили, випрошували, щоб відпустили тих полонених, які є парафіянами їхніх храмів. І минулого року, якраз до свята Різдва, 2 полонених якраз було визволено зусиллями священника одного простого села. Звичайна людина, священник такий був надзвичайно ініціативна людина, і він кілька тижнів провів у пошуках цих своїх парафіян, які ходили до його храму, для того, щоб до свята Різдва повернути їх у рідні домівки. Будемо сподіватися на допомогу Бога в тому, щоб всі українці, які там зараз перебувають, повернулися, так, в тому числі завдяки вашій турботі. Значення Пасхи для українців, от теж про те, з чого я починав, багато громадян підмінює само свято тим зовнішніми атрибутами, як ви говорили, столом, там, походу, можливо, в церкву, але не стільки, щоб постояти службу, а щоб посвятити їжу по великому рахунку. І треба нагадувати, напевне, про те, що це зовсім не головне. Звичайно, і дуже багато людей знаходяться виправдання в тому, що от нас раніше не вчили. Але вже, слава Богу, 25 років ми живемо в незалежній державі, і вже ми забули про атеїзм, і ми не можемо вже за чверть століття говорити, що нас хтось не навчив. Вже мусимо самі вчитися і самі шукати знання, духовного знання. Тому надзвичайно важливо, щоб люди сприймали церковні свята, а саме головне і найбільше свято Пасхи, не як просто червоний день календаря, як ще один вихідний в понеділок, чи привід просто якось посидіти за столом, чи зустрітися з кимось, а як духовну подію, як подію, до якої церква навчає нас, що потрібно готуватися цілих 40 днів.
і потрібно готуватися свідомо цілий спектр речей, які мають наповнити наше життя у період підготовки до Святої Пасхи. І потім, коли настає день святкування Великодня, ми теж повинні підійти до цього дня як до великого духовного свята, яке має абсолютне значення для нашої душі, для нас конкретно, і для нашого життя не лише тут земного, не якогось конкретного проміжку часу, а для нашої участі у вічності. Сучасна людина настільки звикла до комфорту, настільки звикла, що вона, в принципі, може отримати допомогу і від медицини, від якихось соціальних інституцій, від тих служб, які охороняють нас, дають нам можливість бути впевненими у завтрашньому дні, що люди дуже мало думають про те, що рано чи пізно настає вічність. І от Пасха якраз це свято, яке відкриває для нас вічність. Тому що до Воскресіння Ісуса Христа смерть, вона була кінцем, і при тому жахливим кінцем. І Воскресіння Спасителя, Пасха Господня, вона дає можливість людині відкрити для себе вічне блаженство. Оце ми святкуємо. Все інше, то немає відношення до свята Пасхи. І ті люди, які приходять до храму в ці дні, вони якраз повинні і налаштовувати себе на те, що вони вічні. Коли ми говоримо і вітаємо один одного пасхальним вітанням «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес», це не просто символ якийсь, це не звичка, це не якась така прикмета там чи щось інше, а це сповідання наше. Якщо ми говоримо «Христос воскрес», відповідаємо «Воістину воскрес», тим самим ми свідчимо, що і ми воскреснемо, що ми віримо, ми впевнені в тому, що ми будемо жити вічно. А людина, яка спрямовує себе на вічне життя, то, звичайно, вона в цьому нашому земному, тимчасовому житті, вона живе не так, як то, начебто, вона ніякої відповідальності не буде за це мати. Вона повинна розуміти, що наше земне життя – це підготовка до вічності. Я хотів вас запитати, от на сьогоднішній день українцям, ми говорили з вами в першій частині, дуже важко зорієнтуватися в такому інформаційному суспільстві, знайти якусь душевний спокій і повернутися, скажімо, до речей духовних, до речей вічних. І після того, як відбулося свято Великодня, так, от ніби свято пройшло, і всі повертаються до звичного життя, але вони при цьому, напевне, теж забувають про те, що християнське життя, воно ж не закінчується святом. І не починається святом якимось там Різдвом чи Пасхою, а воно продовжується щодня. Тобто цей тиждень важливий дуже після Великодня. Як його правильно проводити? Ну, власне, у духовному житті немає вихідних і навіть обідньої перерви. Тому завжди потрібно пам'ятати про свою відповідальність за чистоту своєї душі. І світлий або пасхальний тиждень, як ми його називаємо, він є не закінченням, не завершенням чогось, а він якраз є кульмінацією надзвичайних урочистостей. І це 7 днів від неділі, від першого дня Пасхи до суботи, 7 днів. Але літургічно або службово це все начебто один суцільний день, який ми святкуємо. І цей день відрізняється від всіх інших днів під час року літургічного тим, що має особливе пасхальне богослужіння. І в понеділок, і в вівторок, і в середу, і всі інші дні богослужіння особливі, вони не схожі на любу іншу службу протягом всього церковного року. І надзвичайно важливо в ці дні насолодитися красою пасхального богослужіння. Не лише богослужіння пасхальну ніч, але і в інші дні. До того ж, окремі дні цього пасхального тижня, вони присвячені шанованим іконам Божої Матері. І вівторок ми вшановуємо Іверську ікону Божої Матері, а у п'ятницю в кожному храмі відправляється служба на честь ікони Божої Матері, яка називається «Життєдайне джерело».
і освячується вода цілюща в храмах. Багато людей приходять для того, щоб отримати духовну допомогу і зцілення від фізичних хвороб завдяки благодаті, яка через цю воду подається людям. Тому дуже було б добре, якби не лише в пасхальний день, але і в інші дні люди навіть після роботи прийшли б на вечірнє богослужіння, хто не може вранці, ввечері прийшли б, послухали ці пасхальні піснеспіви, помолилися, відчули цю радість, яка охоплює душу в храмі. Що ще цікаво, от багато людей ставлять запитання. От вихідний же ж день у понеділок, так? Там і інші дні, нібито там в деяких установах можуть бути більш-менш вільними. Чи можна там працювати в ці дні? Як правильно там себе вести? Тобто церква як на це дивиться? Ну, власне, у людей, які не часто відвідують храм, є хибна уява про те, що як потрібно проводити святкові дні. І святковий день, він розуміє під собою святкування не якесь таке світське, так би мовити, тобто це не столи, не світське спілкування, не відвідування один одного. Не шопінг. Так, а в першу чергу це відвідування храму і святкування разом із Богом. От у храмі ми єднаємося із нашим Богом, із Божою Матір'ю, всіма святими, і під час Божественної літургії ми святкуємо. Тому кожен, хто називає себе християнином і хто святкує Пасху, повинен прийти в цей день до храму для того, щоб відсвяткувати по-церковному, духовно відсвяткувати цей день. А наступні дні, вони також урочисті, але кожна людина вже має і певні свої життєві обов'язки, тому немає нічого такого вже поганого в тому, що десь у середу, в четвер, у п'ятницю люди починають і повертатися до своїх життєвих, буденних справ. Проте, якщо ми повернулися з храму, це не означає, що у свято ми іншу частину дня, тобто до вечора, повинні просто сидіти вдома перед телевізором або нічого не робити і лежати на дивані, медикувати. Господь у Євангелії дуже часто наводить нам приклади того, як потрібно проводити вихідний день, День Господній. У іудеїв то була субота, ми святкуємо це День Воскресіння. І Господь навіть у такі дні приходив людям на допомогу. Він зцілював людей, він розраджував їх у багаторічних скорботах. Тому надзвичайно важливо, щоб не лише ми переймалися святом Пасхи і раділи від того, що Христос воскрес. Але ця радість стане більш значущою, якщо ми принесемо її і поділимося її з тими людьми, кому не до свята, кому дуже скрутно, хто сьогодні в якійсь біді, хто хворий, хто немічний, хто одинокий. І до таких людей також потрібно принести радість пасхальну, поділитися з ними, можливо, якимись матеріальними статками, можливо, просто навіть емоційно підтримати їх у такий складний час. Якщо говорити про людей віруючих, церковних, про тих людей, хто часто відвідує храм, то зазвичай от саме пасхальні дні ми частіше відвідуємо, ніж зазвичай сиротинці або будинки для людей похилого віку, тюрми, лікарні, для того, щоб ці люди немічні, оставлені суспільством, щоб вони також відчули радість Воскресіння Христового. А я думаю, що кожен має поряд із нами дуже багато сьогодні тих, хто потребує нашої уваги. І прийти і проявити таку духовну милостиню – це дуже велика радість для людини, і це дуже багато, що означає в очах Божих. Враховуючи, що зараз такий важливий для кожного християнина і для кожного українця святковий період, я хочу надати вам можливість звернутися до тих людей, які зараз нас бачать, із, напевно, вітальним словом. Хотів би в ці дні побажати всім того, чого побажав своїм учням Христос зразу ж після свого воскресіння. От іноді ми не звертаємо увагу на те, що сказав Христос найперше, коли воскрес. От він не сказав, щось робіть, там, моліться, чи постуйте, чи ще якось себе поводьте. А він звернувся з першими словами про мир. Він сказав: «Мир вам,
І коли учні ще були збентежені, ще вони не розуміли, що відбулося, до кінця ще не усвідомлювали своїм розумом, що вони бачать воскреслого Христа, і Господь повторює їм: «І знову кажу вам, мир вам». І ось ці слова, вони надзвичайно актуальні сьогодні для всіх нас. Воскреслий Христос звертається з тим самим вітанням до кожного із нас. Мир вам. Коли ви приходите до храму, і священник під час богослужіння дуже багато разів вітає так людей під час богослужіння. Тому це не просто якийсь жест, елемент богослужбовий, якийсь символ, а це пасхальне, вічне живе вітання і побажання, яке б я щиро хотів би, щоб воно сповнилося цього року в житті кожного нашого українця і в житті нашої держави. Щиро вам дякую. Нагадую, це був голова Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, єпископ Ірпінський Климент. Дякую вам. Дякую всім вам і бажаю вам всього найкращого.